Із яскравим макіяжем та голівудською посмішкою нова очільниця обласної юстиції вперше виходить до преси. Каже, тільки почала входити у курс львівських справ. Та перше серйозне питання від журналістів – що робити ми з арештованими виконавчою службою львівськими маршрутами і промах? Я вже чула про цю ситуацію. Ще трошки в мене часу було мало для того, щоб детально розібратися з цією ситуацією. Я розумію, що вона є надзвичайно цікава в Львівській області, така досить специфічна. Мені потрібно ще кілька днів для того, щоб детально розібратися. Після скандального звільнення керівника львівської юстиції Ярослава Жукровського його місце зайняла колега із Рівного Іванна Смачило. Живе поки що у друзів, а от їздить на Ягуарі. Минулого тижня керівника Рівненського обласного управління юстиції терміново, без конкурсу, перевели на нову посаду у Львові. Рівненське ж управління наразі очолюватиме перший заступник. Юристка керувала цим відомством із 2015-го, а до цього 8 років працювала приватним адвокатом. Каже, саме тоді і заробила на Ягуар. Воно було придбано не за ті кошти, які я отримала на посаді державного службовця, бо ті кошти мені вистачали, вистачало для того, щоб жити. Звичайно, я би не могла придбати зароблених коштів на державній службі будь-якого, напевно, транспортного засобу. Попри незначну зарплату, відмовлятись від державної служби не збирається і вже налагоджує контакти із новими підлеглими. За перші тижні помітила, що вона вимагає фахового підходу до вирішення тих чи інших питань. Виключно юридична мова спілкування, виключно факти і виключно дієвість механізмів у нашій діяльності. А от до роботи свого попереднього керівника Ярослава Жукровського у заступниці з питань державної реєстрації Оксани Куманської-Нор зауваження були. Саме її звернення до міністерства і могли послугувати причиною звільнення тодішнього очільника. Невдоволення не було так його роботою, як намагання ліквідувати системні незаконні речі, які все ж таки ще мають місце, оскільки це надзвичайно велика структура. Сам Ярослав Жукровський переконаний, його звільнення наприкінці року було незаконне, і суд неодмінно поновить його на посаді. І маючи судове рішення, яке набуло законної сили, як на мене, пані Смачило не буде чинити жодних перешкод в моєму де-юре і де-факто поновленні. Від оцінки звільнення свого попередника Іванна Смачило утримується. Лишень каже, виконає будь-яке рішення суду. Засідання у цій справі відбудеться вже у четвер. Ірина Скіць, Іван Мазуренко, Віталій Кулеха, «Правда наживо», телеканал НТА.